Пропозиції перейменувати частину вулиці Духновича на Василя Турянчика, вулиці Росвигівській присвоїти звання Героя України Артура Пашкуляка, а провулку Пивоварному надати назву вулиці Івана Бровді. На базі Центру громадськості та національних культур відбулися громадські слухання стосовно перейменування вулиць. Надійшло всього 60 звернень від громадян і від юридичних осіб. Звернення стосовно присвоєння вулиці Духновича на Василя Турянчика подав депутат Мукачівської міської ради Олександр Переста. Обранець зазначив, що постать відомого футболіста відома далеко за межами Закарпаття, а його внесок у розвиток вітчизняного футболу чималий. Тому на тій частині вулиці, на якій знаходиться стадіон, що носить його ім'я, і відповідно назвати вулицю. Ця пропозиція була від мене 2 роки з половиною, ще до широкомасштабної війни. Після того, як ми перейменували стадіон ДСШ на стадіон імені Василя Турянчика, така думка, що назвати вулицю. Нам написали з Асоціація футболу України, президент надав листа, потім надав листа з Асоціації закарпатського футболу Іван Петрович Дуран. І ми розглядали це на комісії, якби прийняли рішення, що добре. Нас підтримали, і громадськість підтримала, що які знали заслуги нашої легенди футболу, і підтримали, щоб дійсно надати всю вулицю, перейменувати Духновича Олександра на Василя Турянчика. Я теж за то. Громадськість підтримала таке нововведення. Проте були озвучені пропозиції перейменувати вулицю повністю, а не лише її частину. Адже такий варіант, що пропонує ініціатор, потягне за собою зміну й номерів будинків, що є додатковим навантаженням для власників. Вулиця – одна з центральних вулиць, і не щоб кусок не лише був світофора до приїзду, і з самого початку, і до приїзду. Я тільки за те, щоб перейменувати вулицю на імено Турянчика. Олександра Духновича, звичайно, це наш будинок, і про нього, і говорити про назву цілої вулиці, це неприйнятно. Хоча ми і маємо площу Олександра Духновича. Тому буду просити висказувати свою позицію за цей компроміс. Подискутували і про перейменування провулку Пивоварний на вулицю Івана Бровді. Звернення було погоджено на Раді почесних громадян міста Мукачева, і також воно було перед тим, як підписувати, погоджено зі спадкоємицею покійно Бровді Івана з його дочкою Кароліною. Вона сама запропонувала в тому числі, щоб був перейменований провулок Пивоварний, тому що вона там живе. Опісля розглянули звернення командира військової частини А0515 Володимира Гольця стосовно перейменування вулиці Росвигівська на вулицю Артура Пашкуляка. Це питання викликало чималий резонанс серед громади. На адресу міської ради надійшло понад 60 звернень від мукачівців, представників бізнесу та громадських організацій з проханням залишати назву без змін. Тільки взагалі по вулиці Росвигівській загинувши полонених, зниклих безвісті, які тепер воюють на фронті. Мені кажуть, це такою некоректною, просто дуже некоректною постановкою питання. Ми знецінюємо жертовність тих, хто вже віддав своє життя, захищаючи нас. Хто ще воює, що не повернувся з полону і що не закінчилась війна, і ми не знаємо, скільки на той вулиці загиблих ще буде, скільки похорон. Це дуже некоректна постановка питання. При всій повагі до Пашкалюка, як захисника і як до Героя України. Там є, наприклад, бізнес, стомат-кабінети, аптеки. Стомат-кабінет отримає ліцензію за адресою. Тобто тепер, якщо буде переіменована та вулиця, то їм треба нову ліцензію переоформлювати. А це зараз, реально було навіть. Також громадяни наголосили і на важливості історичної складової назви вулиці Росвигівська. Росвиг – це історична назва, тому міняти якось… Взагалі це великий район, багатоповерхівки, тобто навіть я не бачу логіки. Наразі на території Мукачівської громади є 3 загиблих захисника, що удостоєні званням Героя України. Тому, як пояснює Олександр Ленділ, і виникла така ініціатива. Я вулиця Літуна, тому командир військової частини, я так розумію, не без прохання і підтримки батьків, написав таке звернення.
на це звернення, тим більше воно стосується Героя України, звання якому присвоєно президентом, ми зобов'язані розглянути, ми зобов'язані всі звернення розглянути. Для того, щоб вислухати думку громадськості і прийняти зважене рішення. Підсумки громадських слухань візьме до уваги профільна комісія та свій висновок надасть для розгляду депутатів міської ради. На засіданні сесії 31 жовтня міські обранці і вирішать, чи змінювати назви вулиць, пропоновані ініціаторами.